Більше тисячі вірян зібралися з самого світанку у Києво-Печерській лаврі на честь Різдва Христового. Там відбулася святкова служба. Як вітали одне одного українці, знає Юлія Жешко. Дзвони, привітання, молитва за мир та єдність – такий настрій панував сьогодні на Печерських пагорбах. Ранкову літургію провів митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Та сьогодні не лише просили миру, а й дякували за те, що вже мають. А дякувати є за що, адже вважають, що в день Різдва Господь подарував життя всім людям, пожертвувавши собою. Сьогодні Божа Матір народила нам спасіння. Сьогоднішнього дня ми з вами маємо велику радість, тому що Господь, прийнявши плоть, прикривши личиною плоті нашої з вами, божественну природу, тому що прийде час, коли Він повинен буде пострадати і спасти кожну людину. У православній церкві кажуть, саме сьогодні розпочинається Новий рік. І сьогоднішній день кожен християнин, кожна людина, яка дбає про свою душу, радіє цій події і молиться, щоб Господь укріпив кожну із нас. Різдвом Христовим оновлюється людська природа, людська історія, і ми вступаємо в Новий рік вже з вірою в те, що Господь обов'язково пошле свою благодать. Саме тому у святвечір збираються всією родиною, дотримуються цих традицій і політики. Приходять діти, онуки, і намагаємося зібрати всю сім'ю і відсвяткувати так, як святкують всі родини в країні. А саме головне – побажати всім, щоб були живі, здорові. Різдво асоціюється з надією на добро. Коли народився Христос, це був знак для всіх віруючих, що все буде добре. Це свято якраз дає потужний моральний поштовх. Нардепи, зокрема Юрій Бойко і Сергій Льовочкін, святкують тут пліч-о-пліч з усіма українцями. Кажуть, що Різдво спонукає хоча б на день забути про всі негаразди. Так вважають і віряни. Діти, до речі, зізнаються, чекають на Різдво увесь рік. Це найголовніший праздник в нашій сім'ї. І це головніше, ніж Новий рік, ми прославляємо Ісуса. Це радість, це благовістка. Син Божий народився. А сила спільної молитви творить дива, запевняють священнослужителі. Чи вони сьогодні теж приймали вітання. Зокрема, дякували предстоятелю Української православної церкви за те, що залишається непохитним. Вас не тільки ми любимо, не по протоколу ваше блаженство. Сьогодні благовіє перед вами увесь світ, тому що ви володієте і монашеством, і священством, і віруючим народом. Адже з такою відповідальністю, тим більше під тиском влади, впорався б не кожен. Навіть самі нардепи впевнені, політиці в церкві не місце. Політики повинні ходити в церкву як прості миряни. Отак, як сьогодні я прийшов, помолився, поспілкувався з духовними отцями і пішов. Я хочу закликати всіх вірити в добро, вірити в те, що в країні все буде добре, що в країну прийде мир, що в країну прийде стабільність, вона буде розвиватись. Що люди будуть щасливі, країна буде спокійна, стабільна і дасть можливість людям гідно жити. Та попри втручання та розбіжності, все це не критично, каже Юрій Бойко. Адже до Києво-Печерської лаври, як і раніше, з'їжджаються тисячі людей. Люди немножко добріють. При всіх складах нашої житті нам цей праздник дуже потрібен. Це знак того, що віра нероздільна. А в цей день, як ніколи, важливо побажати одне одному любові. Я хочу привітати кожну українську родину з святом Різдва Христового. Побажати добра, щастя, любові. Особливо в цьому важливому для України році. Юлія Жешко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер».